Спеціальний ефір триває, і зараз про війну, яка, на жаль, також триває. І триває з 2014 року, в тому числі на сході нашої країни. На зв'язку з нами Михайло Самусь, директор мережі нових геополітичних досліджень. Пане Михайло, вітаю вас. Вітаю вас. Я думаю, що Бахмут і Вугледар – це те, що під лінзою нам зараз треба розглядати. Ну, почнемо з Бахмуту. Яка ситуація зараз, що вам відомо, і чого чекати далі від російських окупантів? Це дуже цікава ситуація, яка розвивається в більш, скажімо так, широкому сенсі, оскільки відчувається, що після призначення Герасимова керівником і координатором всієї операції російських військ проти України, відбуваються зміни. По-перше, зменшується роль вагнерівців, які продовжують свої штурмові дії, але очевидно, що на всіх напрямках, в тому числі Вугледар і Бахмут, відзначається поява регулярних сил. І це означає, що підходи будуть повертатися до тих, які, наприклад, застосовувалися в Вугледарі, наприклад, в листопаді минулого року, коли російська пропаганда вже розказувала, що вони там все взяли, все прорвали, а потім виявилося, що морська піхота, яка там брала участь, російська, понесла величезні втрати, їх звідти просто забрали. На тому та історія закінчилася на Вугледарському напрямку, осіння історія. Зараз вона починається по-новому. Що стосується Бахмуту, є таке враження, що росіяни після повної руйнації Соледара і, в принципі, знову вони втикнулися в стіну, зараз будуть намагатися все-таки обходити Бахмут, не намагаючись брати його в лоб. Тобто в лоб їм не вдалося взяти Бахмут, і зараз вони будуть намагатися йти з півдня, з півночі. З'являється інформація, що начебто вони якісь операції планують також і на Лиманському напрямку, і в Вугледарському. Тобто, якщо подивитися на карту, це знову повернення до того стратегічного, як вони називали, плану окупації Донбасу, який реалізується з квітня минулого року. Тобто, охопити українські війська, аж зайти аж за Краматорськ-Слов'янськ. Наскільки це у них вийде, я думаю, що не вийде, бо українське командування абсолютно чітко розуміє ситуацію. Я думаю, що вони розуміють плани ворога, те, що він намагається зараз обходити той же Бахмут. Тому я думаю, що росіяни зараз будуть вводити більше сил регулярних, намагаючись створювати вже більш такі класичні, а не те класичні операції, а не те, як це робили пригожинці з своїми малими групами, які були знищені вщент українською артилерією і нашою розвідкою, аеророзвідкою. Тобто напруження на фронті буде наростати, одним словом. Тобто російські генерали будуть намагатися зробити все можливе для того, щоб продемонструвати свою успішність перед Путіним. Бо Путін, очевидно, ставить єдине завдання – захопити, окупувати Донбас, бо він розуміє, ресурси закінчуються, це в нього останні півроку, і коли він може ще використовувати якісь нафтогазові ці долари, які він накопив, і спробувати окупувати Донбас, і потім диктувати умови Україні і нашим західним партнерам. Загрози ви окреслили, це те, що це прагнення російських окупантів оточити Бахмут, а далі створити загрозу вже Краматорську і Слов'янську, так? Вони можуть навіть не оточувати Бахмут, вони можуть просто прорвати, наприклад, на півдні і піти далі. Тобто ось такі плани. Але очевидно, що за Бахмутом, якщо його обходить, наприклад, з півдня, є інші оборонні рубежі української армії, тобто там не буде якоїсь простої прогулянки. А як ви поставились до інформації, яку оприлюднили наші партнери? Якщо я не помиляюсь, Інститут вивчення війни або і британська розвідка, про те, що Україна, як порада це прозвучало, українцям зосередитися на діях на півдні нашої країни. Та? От як це можна зрозуміти в контексті того, що ми зараз говоримо про Бахмут і про Вугледар? Як ви вважаєте? Я думаю, що українська розвідка чудово володіє ситуацією на півдні. І, можливо, наші партнери, вони інколи слідують за інформаційним потоком, аніж за реальною інформацією, яка є на полі бою. Тобто інформаційний потік, наприклад, минулого тижня в російських пропагандистських мережах
Він був сконцентрований якраз на півдні. Тоді навіть Гіркін Стрілков, який завжди ріже правду матку, але явно брав участь в цій операції. Він тоді, я пам'ятаю, написав: все, пішла велика наступальна операція на Запоріжжі, нарешті все пішло. Але українська розвідка говорить про те, що там немає сил достатніх для проведення якоїсь операції, а лише деякі тактичні дії, які, в принципі, були проведені, українська армія їх зупинила, дала по морді, і вони відкотилися назад. Тобто, в принципі, українська армія там контролює ситуацію, і зараз, звісно, треба бути контролювати всі можливі напрямки. І Білорусь, ми постійно говоримо, там постійно російська армія і білоруська рухаються, і Донбас, і Харків навіть. Все це треба, звісно, українська розвідка моніторить. І не завжди те, що бачить британська розвідка і каже, є істиною, а те, що українська розвідка бачить це реально на полі бою, я думаю, що це більш достовірна інформація. Цікаво, що цей Гіркін, Стрілков, Гіркін, терорист, залишиться таким офісним планктоном. І як він відреагує на цю пропозицію Пригожина очолити якийсь підрозділ? Ну, я так розумію, піти в бій. Поки що, я так розумію, така ідея ентузіазму у нього не викликає. Ну, подивимось. Скажіть... Пригожин хотів його там десь командиром штурмової групи призначити, відразу відправити на цей... в розход. В розход. То Гіркіну щось не сподобалося. Не сподобалося, щось він явно петляє, там якісь умови виставляє, зрозуміло. А по Вугледару ситуацію, будь ласка, розкажіть, що відбувається в цьому районі? Це продовження цієї операції, тобто можна сказати, що вони операцію розпочали, тобто це і узгоджені дії, і Бахмут, і північніше Бахмута, і на Вугледарі, очевидно, вони намагаються повторити те, що вони намагалися зробити в листопаді минулого року, коли я казав про цю морську піхоту, не виключно, що вони тут будуть використовувати саме регулярні сили. Але, знову ж таки, українська армія тримає тут рубежі, там дійсно пекло, там дійсно величезний натиск. Вони хочуть, знову ж таки, проломити українську оборону і піти далі якраз з півдня на Краматорськ, Слов'янськ, але я думаю, що українська армія з моменту листопаду, коли там провалився попередній штурм, лише посилилась і має зараз ще більші можливості для того, щоб чітко виявляти ці позиції або ці малі групи, які намагаються прорватися, або якщо вони навіть з бронетехнікою полізуть, то ще краще. Тут дуже цікава особливість: росіяни зараз практично не використовують бронетехніку, а там, де її спробують використовувати, вона відразу знищується українською артилерією, тому що все це чітко контролюється українською розвідкою. Зараз це встало просто, ну, можна дивитися зараз відео, ці вічні, коли виявляється там найменша група російська, і потім вона знищується дуже прицільними ударами артилерії. Там 2-3 снаряди, нема групи. Тобто це феноменальна точність, феноменальна робота розвідки, і якраз у Вугледарі, я думаю, що зараз після такого штурму, цього потужного, коли вони вкинули свої сили, українська армія буде здійснювати заходи щодо їх знищення і зупинить так само, як і в листопаді. А те, що росіяни мінімізували використання бронетехніки, як ви кажете, що це може означати? Що вони її намагаються сконцентрувати і накопичити для якогось наступу на якійсь ділянці фронту? Так, є інформація, що вони, наприклад, в тій же Луганській області намагаються сконцентрувати бронетехніку і навіть там ті відновлені з'єднання, в яких, які повертаються після того, як їх розгромили, вони повертаються з Білорусі, де вони відновлюються і намагаються набрати нових мобіків для того, щоб якось відновити свою боєздатність. Але що цікаво, в цих навіть відновлених з'єднаннях, частинах бронетехніки в кілька разів менше, ніж це має бути за штатом. Вся ця бронетехніка досить стара. Тобто та інформація, яка вже не перший місяць іде, що в Росії реально закінчується сучасна бронетехніка, що реально в них є проблеми з тим, щоб відновити, тобто вони беруть з баз зберігання, і те, що вони там знаходять, їх дуже не радує, тому що це в основному розгромлена
розграблена техніка, яку можна за рахунок канібалізму збирати там на заводах з кількох танків один, і так само БТР, БМП, і щось відправляти на фронт. Того потоку, тобто, якщо казати, що в Росії там тисячі сучасних танків, це вже взагалі не можна казати. Це дуже важливо, бо ми самі зараз знаходимося в стані отримання великої кількості надсучасних танків, і це, очевидно, дуже добра новина для нас, що у Росії якраз оці сучасні танки, вони були перемелеті українською армією якраз за ці 11 місяців. І коли почнеться вирішальний етап війни навесні, то Росія буде воювати Т-62, а ми будемо воювати Леопардами 2 і Абрамсами. І це трошки інша історія і трошки інший підхід. От якою б не була бронетехніка, але я так міркую, що місця її концентрації – це ж прекрасна мішень для удару. Знаєте, я даруйте, будь ласка, за таку аналогію. В мемуарах Черчилля, коли йому генерали розповідали, як німецькі фашисти будуть здійснювати напад і вторгнення в Британію, а він сказав, слухайте, ну вони змушені будуть на узбережжі сконцентрувати величезні сили, які ми точно помітимо і будемо по них бити. Мені здається, що це також якби слабка сторона наступу, який готує Росія. Ну і я впевнений, звісно, що наші військові це чудово розуміють. Скажіть, будь ласка, з останнього обстрілу України, ракетного обстрілу, ми з вами не належимо до категорії тих людей, які кажуть, що все, у росіян закінчуються ракети, ще трошки потерпіть, так? Ми цього не будемо робити. Але те, що вони застосували кінжали, про що це може свідчити? Вони, очевидно, намагалися дійсно створити, як вони це завжди намагаються, тиск на нашу систему ППО і ПРО. Вони розуміють, що наша система ППО і ПРО постійно покращується, і це, що в нас не надійшли патріоти, не надійшла система САМ-ТІ, про яку вже заявлено, в принципі, що вона надійде до України. Я думаю, що це буде найближчим часом. І вони намагалися оціми хвилями, в принципі, вони постійно комбінують, вони постійно грають таку гру, а як би обдурити українське ППО. Тобто вони інколи комбінують і запуски шахедів, і запуски крилатих ракет, вони інколи комбінують, спочатку йде хвиля шахедів, потім хвилі ракет. Інколи навпаки, ракети, потім шахеди. Цього разу спочатку вночі працювали шахеди, там близько 30 було, а потім зранку пішли близько 50 ракет різних. Тобто це були крилаті ракети «Калібр», це були крилаті ракети Х-101 повітряного запуску і були пару кінжалів, наскільки це можна зрозуміти. Кінжали – це перероблені «Іскандери», тобто це балістична ракета, яка запускається з повітря, з літака, і за рахунок цього розганяється до величезної швидкості. І пам'ятаєте, коли це був дискусія, скажімо так, довкола удара по будинку в Дніпрі, наші ППО, наші повітряні сили сказали, що ми не можемо збивати такі ракети. Ну, просто це об'єктивна фізика процесу, у нас просто системи ППО, які не можуть ціль з такою швидкістю перехопити фізично. І чекаємо Петріо, чекаємо СМТ, які зможуть працювати по балістиці. Знаючи це, Росія, звісно, їх економить, тому що якщо було дві ракети, ну це дві ракети, це не 100 ракет. І тому вони оціми хвилями спочатку шахедів, потім крилатих ракет, вони давили на наше ППО і між цими ракетами запустили ще два кінжали, щоб, очевидно, нанести удари по якихось надцінними цілями, об'єктами, як здається зараз, це були об'єкти енергетичної інфраструктури. Тобто Росія продовжує свою ідіотську терористичну гру, терористичні удари, які начебто мають призвести до зламу чогось, я не знаю, стійкості, психологічної стійкості, чи від того, що в якомусь районі Києва не стало світла на кілька годин, то від цього, може, леопарди не доїдуть, бо в них, як там вони кричать в пропаганді, це старі танки, в них, може, там, вони думають, що там немає фар чи ліхтариків не вистачає китайських, щоб підсвітити. Ну, тобто це повна маячня, тут дуже важко пояснити цю логіку оцих повітряних ударів. Але очевидно, що вони мають дуже низьку ефективність. Тобто, якщо уявити, там, що запуск був 30 плюс 50, ну, там майже 180-90 ракет і шахетів використано, і такий ефект. Причому використовується надцінна ракета «Кінжал».
Ну, не знаю, якщо будуть Петріоти і СМТ, то і вони продовжать робити свої удари, це буде повним ідіотизмом. До речі, от коли ми говоримо про всі ці операції, наступальні операції, вони неможливі в 21 столітті. Ви абсолютно вірно сказали, що це величезні скупчення техніки, це ж просто ну, мішені для нашої спочатку розвідки, а потім хаймарсів та інших засобів. А в сучасній війні без панування в повітрі всі ці наземні операції – це просто ідіотизм. Ти йдеш просто на ворога, який тебе буде методично знищувати. А в Росії панування в повітрі немає. І вони замість того, щоб його намагатися якось забезпечити, тобто ракети мали, ну тобто ще це 24 лютого минулого року, вони мали би це зробити і потім проводити війну. Якщо вони цього не зробили, їм треба було зупиняти війну, чого вони не зробили. І F-16, які почали проявлятися, от вони можуть становити панування повітря для України, і це буде повний крах їхніх там будь-яких операцій. Оце вже будуть не операції, це буде просто російські генерали будуть посилати на обой вже все, що можна, бо F-16 би просто їх знищувати методично з великої відстані, і вони не будуть заходити в зону дії їхньої ППО. І це буде крах, повний крах для російських будь-яких планів. Отже, системи протиповітряної, протиракетної оборони типу САМПТІ, а їх ще називають «Мамба», а перед цим ми отримали системи ППО і ПРО від Німеччини «Айрісті», і системи «Петріат» можуть працювати по балістичних ракетах такого типу, як ті, які називають, за класифікацією називають «Кінжал», так? Так, це дуже важлива інформація. А ви знаєте, мені здається, що ви так призменшуєте стратегічну цінність обстрілів, які росіяни здійснюють по території України, тому що з кожним таким обстрілом у них просто ейфорія. От просто вибухає російський народ, вибухає невимовною радістю. А якщо є ще кілька фотографій із вбитими на вулицях українських міст людьми, я нічого не перебільшую. А це можуть бути жінки, можуть бути діти. Це не має взагалі для росіян жодного значення. Вони це хвороба, це ненормально. Слухайте, вони починають казати, що от вона, родина просипається і отечество встає з колін. Так. Ну, давно пора, да. Це зрозуміло, але насправді ж воно призводить до зворотнього ефекту. Це правда. Абсолютно зворотній ефект. Це правда. Ви згадали F-16. Ну, куди ми вже подінемося від американських винищувачів типу F-16? Якийсь такий натяк зробив секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов, який розмістив ролик з F-16 і написав в такому голівудському стилі «Незабаром в небі України». Як ви розцінили такий натяк? Ну, насправді, щоб вони з'явилися скоро, немає ніяких перепон абсолютно, крім ухвалення рішення. Тобто є дійсно Нідерланди, наприклад, які заявили, що вони готові надати Україні, вони виводять їх зі складу, вони будуть озброюватися ще новішими F-35, і тому, в принципі, кілька десятків F-16 ми можемо отримати дуже швидко. Єдина проблема, звісно, це підготовка пілотів, техніків і інфраструктури, а також забезпечення логістики і ремонтної бази. Ну, як завжди, ми зараз вже звично говоримо про будь-яку складну західну техніку. Тому, на жаль, ці 11 місяців можна було би на це вже витратити. І зараз, коли виникає вже політичне рішення позитивне, можна було би відразу запускати цю машину по знищенню росіян. На жаль, треба буде готувати, очевидно, всі ці елементи, які я назвав. Тому я думаю, що рішення буде прийнято. Вже там відтягувати нікуди, хоча, ну там, слава Богу, це Нідерланди, це Німеччина, тут може рішення бути. Якщо вони вже сказали, то вони виконають. Голландці в цьому плані, я думаю, дуже і дуже такі скрупульозні. Що стосується самого літака, з військової точки зору, це я вже казав, що це просто вбивця буде росіян. Чому? Тому що це найуніверсальніший літак сучасності. На нього є така номенклатура зброї, що просто дух захоплює там від повітря-повітря, повітря-земля, ну, тобто бомби, ракети, все що завгодно. Там величезна кількість номенклатури, мабуть, найбільша для всіх літаків сучасності. І це є дуже надійна машина, дуже відпрацьована, дуже ефективна. Єдина проблема, дійсно, вона трошки ну, дорожча, ніж ті радянські літаки, які в нас є. Але ну, для досягнення тієї мети, яка в нас є, я думаю, що це не велика перепона. Ми
можемо покористуватися і потім віддати американцям, якщо вони захочуть нас забрати ці F-16 після перемоги. Ну, я сподіваюся, що і підготовка пілотів, авіаінженерів і техніків буде відбуватися в максимально стислі терміни. Ви знаєте, я фантазую зараз. Я кажу, що у нас і школярі зараз літають на F-16 на симуляторах. Це не проблема, маючи комп'ютер, до прикладу. Я розумію, що це повністю не відтворює всіх умов, зрозуміло. Але те, що підготовка пілотів може відбутися в стислі терміни, я в це... Я думаю, що наші аси все ж таки не будуть півроку вчитися. Це буде набагато швидше. Це 100%. Пане Михайле, ми ж з вами боремося із російською пропагандою, яку вони запускають, тим більше, що останнім часом на Росії просто така істерика виникла із прийняттям рішення про передачу Україні, як ви сказали, найсучасніших танків, які є на озброєннях країн НАТО, і зараз наша рубрика «Антитеза». Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». І ось ця паніка в російських псевдомедіа і в соціальних мережах реалізується різним чином. Ну, от, зокрема, інформацію про те, що Україна отримує найсучасніші танки «Леопард-2» останньої модифікації, «Челленджер-2». Модернізовані танки, які Україна вже отримує, колишні радянські, але модернізовані. Абрамси, 31 Абрамс, так, звісно, супроводжується тим, що вони поширюють наступну дезу про те, що разом із танками нібито в Україну їдуть польські екіпажі. На вашу думку, чому це неможливо? Ну, по-перше, why not? Чому би нам польські союзники не допомогли? Я не бачу в цьому жодної проблеми. Тут же у росіян уже цілий рік іде оця кампанія, що Польща хоче нас захопити. І це вже, я трошки відслідковував цю тему. Ми реалізовували проєкт в минулому році з польськими партнерами, якраз відслідковували вплив і дії російської пропаганди, якраз використовуючи цей польський фактор. Регулярно з'являються різні новини в різних контекстах, що поляки захоплять зараз Львів, захоплять Західну Україну, і все це, вся ця допомога, яку нам здійснюють поляки, лише з єдиною метою – швидше захопити Західну Україну. Тобто повна маячня, і оця, ну і пам'ятаєте, там купа йде постійно повідомлень з того боку фронту, що вони постійно чують, їм постійно чується польська мова, вони постійно чують якісь польські крики, мабуть, матюки, і вони лякаються і втікають, тому що вони чомусь вважають, що поляки – це якісь страшні люди. Я не знаю, чому вони саме поляків так бояться. А тому, ну, якщо польські екіпажі нам допоможуть, я тут взагалі не бачу ніяких проблем. Але я думаю, що поляки б з радістю це зробили. Але проблема якраз у поляків з НАТО. НАТО було би дуже проти участі польських військовослужбовців, бо це порушило би домовленості між зараз союзниками не втручатися у російсько-українську війну напряму, тобто з підрозділами. А екіпаж танку, якщо це в складі підрозділу, звісно, то це вже підрозділ, який мав би отримати дозвіл уряду Польщі, відповідно, союзників по НАТО. Втручання, наприклад, Польщі напряму в конфлікт між Росією і Україною може потягти активацію 5 статті. Ну, відповідно, я собі уявляю реакцію Орбана на таку перспективу. Він сьогодні там розродився цілою купою всіляких дуже нерозумних речей, я думаю. Ну, у нього свої відносини з Путіним, нехай там розбирається сам з Путіним, вони вдвох десь там і загримлять під фанфари, я думаю. Але стосовно поляків, тут, я думаю, що було би супер, але, на жаль, неможливо, бо НАТО не дозволить. Ось така дякую. Складна ситуація. Ви знаєте, коли я чую про те, що окупанти чують через лінію фронту польську мову, у мене єдине питання виникає. Отакий середньостатистичний зек, якого витягнули з російської колонії та і дали йому автомат, він справді може відрізнити українську мову від польської, польську від української, ще й зважаючи на те, що та вони і російською розмовляти не вміють. Послухайте просто ці переговори, де нормальні слова, ну, просто існують для зв'язки між нецензурними матами. Та? Тому тут ще мовне питання, так би мовити. Дякую. Михайло Самусь, директор мережі нових геополітичних досліджень, з нами був на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.